спочатку агресор повинен вивести війська, Україна відновила контроль за кордоном і лише потім може йтися про пакет політичних питань. Водночас, неприпустимо, щоб весь алгоритм регулювання конфлікту був підпорядкований єдиній меті проведення виборів на Донбасі. Спільна мета України і всього цивілізованого світу – припинення війни, звільнення заручників і відновлення територіальної цілісності України. Остаточне розв'язання проблеми станеться лише у випадку цілковитої поразки Кремля, повного відновлення територіальної цілісності України без жодних умов, відшкодування завданих збитків, припинення будь-якого втручання Росії у внутрішню політику України. Одночасно повинно вирішитись питання Криму. Кримський півострів є так само окупованим, як і територія так званих ДЛНР. Окуповані землі повинні повернутися до України не формально з переформованим озброєним терористами в органах влади та сепаратистами, а внаслідок поразки Кремля у цій загарбницькій війні. Крим і Донбас повернуться до України разом.